Їх можна використовувати в окопах, бліндажах та приміщеннях, грітися та готувати їжу. У Дніпрі волонтери роблять пічки для військових. Ескізи, кажуть, підгледіли в інтернеті, а виготовляти стали на підприємстві у знайомих. І з початку російського вторгнення зробили вже кілька сотень таких обігрівачів для ЗСУ. Як вони виглядають, чим відрізняються та хто може долучитися до доброї справи? Наші журналісти про все дізналися. Із перших днів російського вторгнення волонтер Євген освоїв для себе нову справу – виготовлення пічок для військових. Аби навчитися ремеслу, звернувся до знайомих фахівців. Креслення ми взяли з інтернету, ну, там дуже багато всього. Ми їх зробили декілька пічок експериментальних, доробили, підігнали під наші вимоги і почали виготовляти такі пічки. Виготовлення пічок, розповідає чоловік, дійсно нагадувало експерименти. Спершу зробили найменший, більш мобільний варіант. Вона призначена для використання її на вулиці, в окопах. Пізніше ж цю пічку допрацювали, Євген показує нам, що з того вийшло. Це бліндажний варіант. Хлопці попросили для того, щоб можна було ці ж пічки використовувати вже в бліндажах. А от вже третій зразок, каже, розробили спеціально для приміщень. Така пічка багатофункціональна. На цій пічці можна як готувати їжу, отак вона може використовуватися. Основне її призначення – використання – це обігрів. А от про потреби військових, кажуть волонтери, дізнаються від партнерів. З ними працюють разом ще від минулої зими. Декілька підрозділів, з якими ми працюємо, ми знаємо їхні потреби, ми намагаємося їх задовольнити. Але не тільки ми, все суспільство працює. Ми скільки можемо, взяли якийсь сектор. Замовлення, яке приходить від військових, ми можемо знайти можливість викупити їх. І, вчасно передати, щоб вони поїхали на передову. Із доставкою пічок на фронт процес вже теж налагоджений. Один із тих, хто цим займається – Олег Черненко. Сьогодні буквально нам дали для цих пічок труби. Поїхали, завантажили, сюди привезли. У нас взаємна допомога йде. Допомогти з виготовленням пічок може кожен охоче, говорить керівник благодійного фонду, який опікується цим питанням. А воно зараз досить актуальне, бо знову йдуть холоди. Тому запрошуємо, хто може чим допомогти, чи трубами, чи металом, чи грошима. Тобто все це потрібно. І разом ми будемо допомагати військовим. А коли нашим захисникам буде тепло, впевнені волонтери, вони обов'язково переможуть ворогів. Ці пічки допоможуть нашим воїнам зігрітися, приготувати їжу, розігріти їжу, те, що в них є, і якесь трошки домашнє тепло. Аліна Шевченко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».